О, придивись, добре. О. Козі, ступись, козі. Богдан мене звати. 7 травня 1945 року народження. Я тут живу з 2008 року. Є собака, є дві кози, кури 10 штук. І отак газдуємо. Телевізор є, робить телевізор, робить все. Та він буде гавкати, бо потім. Бо то рідкісний случай, хто так приходить. Ми все купуємо у Франківську або в Тлумач, в аптеках. Це дровітня, прошу. О, прошу дуже водички. Я лиш тільки бруском поправляю. От і де я живу. От історія України. О, Стриноглюк. Дочка Ліля і Ігор син. Є хтось? То моя сусідка. Павліна Чижик, по батькові. Васильівна. Від народження, так. Тут одружилися, чоловік був від народження тут. Було багато людей, було зовсім друге. Тут по 15 дітей ходили до школи. Я навіть не зимую тут. Маю три дочки, то вони ще дуже старі, вони вже кажуть, вам і літом нема, щоб робити. А мені в місті, та я що, там нічого не роблю, а тут все-таки віду в городі. Ті пару курей тримають і так. Тому ж жиє тут ще. Та скучно, а вже де, як інакше буде. А ще не хочу ще лишити таку хату свою. Потім ноги ходять, то ще. Хочу бути на своєму подвір'ї, в своїй хаті.